Миколаївський двір за адресою 12 Продольна 1. За моєю спиною – сміттєзвалище. Ситуацію могли б врятувати контейнери для баків для сміття, але люди ними не користуються. Чому – ми спробуємо з'ясувати. Потрібно взяти і попасти ось туди. Не достає дитина така. А якщо важкий пакет, взагалі не можна. Вони пакети ставлять ось тут, туди. Ось п'яти починаємо прибирати. Тут вже приватники, вже машини, вже приїздять. Із багажників все тачки. Все ось ці приватники в основному все вивантажують тут. Ось ви бачите ці мішки. Це ж ніяк не з квартири може бути. На цей майданчик виносять сміття члени ОСББ «Дивосвіт», також мешканці прилеглих будинків, які обслуговує ЖЕК. Викидають відходи з приватного сектору. Контейнери об'єднання співвласників багатоквартирних будинків до закритого майданчика не потрапили. Там розміщені лише два ЖЕКовських бака. Інші сектори зачинені. Голова ОСББ вважає, що причина – сміття «Дивосвіту» вивозить підприємство, яке керівництву адміністрації Інгульського району не подобається. У чому у нас виникла проблема? Ми, коли створили ОСББ, уклали угоду з возчиком, який запропонував найбільш економічну зручну ціну. Оскільки ми господарчий орган, який може сам собі встановлювати тарифи для утримання будинку, так, розраховувати витрати, ми уклали угоду з компанією «Евако», яка сумлінно вивозила і вивозить сміття за тими нормами, що у нас заявлені. Дивосвіт від послуг «Миколаївкомунтрансу» відмовився, не влаштували розцінки. Голова ОСББ показує переписку з адміністрацією Інгульського району. Це всі документи, які зібрались за два роки, поки існує ця проблема. Рекомендуємо вам укласти договір з КП Миколаївської міської ради «Миколаївкомунтрансу», який є виконавцем послуг із вивезення твердих побутових відходів на території Інгульського району міста Миколаєва. Відповідно до рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради під номером 539 від 13.06.16 року. Ми отримали коментар голови адміністрації Інгульського району на запитання, чому рекомендують саме Миколаївкомунтранс. Єдиним рішенням ми прийняли і для себе, і рекомендуємо. Єдиним рішенням ми прийняли для себе і рекомендуємо власникам будинків ОСББ – це укласти угоду з переможцем конкурсу на вивезення ТПВ. Це наше підприємство «Комунтранс». Були направлені і листи, велись переговори. Я знаю, що розглядалося це питання на зборах мешканців, але ми отримали відмову. Де і в які баки, хто викидає сміття, ми, на жаль, знати не можемо. Контролювати це неможливо, а працювати з одним возчиком ТПВ в районі набагато простіше і зручніше. І тоді нам абсолютно все одно, звідки ці наші відходи. Світлана Гладун говорить і про те, що «Евако» працює нелегально, тож куди вивозиться сміття, в адміністрації прослідкувати не можуть. Якщо слідувати законодавству, так, нелегально. На жаль, поки антимонопольний комітет не може дати чітку оцінку роботі підприємствам, які працюють поза конкурсом. Ну, конечно, легально. Є закон об ОСББ, який вони самі определяють исполнителя услуг у себе, вони самі розпорядники коштів. Ми працюємо, как бы, согласно закону о предпринимательской деятельности. Обидві сторони конфлікту бажають працювати в правовому полі і відстоюють свою точку зору. Купа сміття щодня збільшується і слугує джерелом їжі птахам і тваринам. Олена Міщенка, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини.